Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Вибачайте, трошечки сьогодні не в формі, прихворів, тим не менш продовжуємо робити контент для вас. Сьогодні ми з вами востаннє нарешті розглянемо, що ж там у нас за Callisto Protocol, які в нього переваги і зневаги, як так можна сказати, і багато чого цікавенького ще. Розповім вам, як допомогти ЗСУ ще, ряд інших ігрових моментів, і, звичайно, давайте починати. Я створив. Будемо відверті, реліз космічного горору The Callisto Protocol виявився відносно провальним на ПК, і все це через огидну оптимізацію, на яку скаржиться більшість користувачів у Steam. Скаржились. Тож, наприклад, на момент написання даного сценарію, а це в нас 3 грудня, в сервісі Valve у гри переважно негативні відгуки, і тільки 35% з 5773 оглядів вони позитивні. Як виявилось, на тлі такого провалу постраждав і видавець Krafton. Згідно із вебсайтом Invest, акції корейської компанії впали на 8,41% після виходу гри The Callisto Protocol. А щодо проблем з оптимізацією на ПК, то розробнику Striking Distance Studio відомо про них, і найближчим часом він має випустити патч, який має покращити продуктивність гри. І також команда готує ще кілька додаткових оновлень. І одразу, друзі, скажу, що я вже грав з обновою на 3 грудня. Я не знаю, чи він пофіксив баги, чи не пофіксив, але за моє проходження наступне саме 3 грудня після завантаження того баг-фіксу, за 25 хвилин у мене раз фрізануло на 3 секунди десь в середньому і статерило двічі. І це мінімум. Про те, щоб не бути голослівним, бо скажуть, ти там чешеш або ще щось. Друзі, заходьте на мій Human Was кепські стріми, стрімерський летсплей канал на Ютубі і подивіться проходження. Я там робив рендери, склейки, іноді доводилось просто перепроходити якийсь фрагмент двічі, а іноді навіть і тричі. Це дуже-дуже рідко на самому початку, в першій серії, далі вже простіше. Але це ще не все. Після релізу компанії Digital Foundry навіть сказали, що гра взагалі не повинна була виходити на ПК з такими проблемами. Однак вона вийшла. Так от, є у нас колега Алекс Баталія, то він протестував гру на, вдумайтесь, Nvidia 4090. І знаєте що? Топова відеокарта тупо не потягла Next Gen. Начебто вся проблема саме в компіляції шейдерів, яка дає глибокі падіння FPS, і нормально можна грати, якщо повторно запустити вже пройдений рівень, тобто коли всі шейдери вже були скомпільовані. І тут, друзі, я 100% підтверджую, тому що коли я проходив гру, як вам вже сказав, по другому колу або по третьому якийсь фрагмент, то саме в цих вже моментах статерів не було. Або, прям мінімальні. Менше із тим, на Xbox Series X також є падіння FPS, проте зовсім невеликі та рідкісні, та й ті не через шейдери. Однак в зеленій коробці відсутні RT відображення і є лише RT тіні. Якщо вам це важливо. А отже, на PlayStation 5 продуктивність краще за Xbox Series X. При цьому є і RT відображення і тіні. І звичайно ж, на всіх консолях доступний режим якості, це вища роздільна здатність і є RT, і режим продуктивності, тобто в 60 FPS. І ще кілька налаштувань HDR. Крім цього, на PlayStation 5 є найповніша підтримка вібрацій Haptic. Тож, якщо говорити простим язиком, то так, Callisto Protocol вилізали для плойки прямо, ідеально. Що, в принципі, непогано для консольщиків. Тож тут можна впевнено грати навіть з перших днів релізу. І останнє про гру – це те, що студія Striking Distance Studio разом із випуском The Callisto Protocol розповіла про контент, який збирається додати у горор протягом наступних 6 місяців. Тож команда розробників планує випустити перше контентне оновлення вже 7 лютого 2023 року. Цей апдейт сподобається гравцям, які люблять кидати собі виклик, адже його частиною стануть нова гра плюс та хардкорний режим. Також до складу цього оновлення увійде колекція скінів Outer Way, але вона буде доступна тільки для власників сезонного пропуску. І, до речі, всі інші новинки до літа 23-го будуть доступні тільки їм. Тобто навесні власники сезонного пропуску отримують 2 набори, а влітку розробники обіцяють додати новий сюжетний контент. І, до речі, я придбав делюкс видання, то з часом все це вам і продемонструю. А якщо ви хочете детальніше дізнатися про гру, подивитися моє проходження, то завітайте на Human Was кепські стріми, на мій ігрограй подивитись, і оціните гру, варто чи не варто. Я там вам не тільки гру продемонстрував усій своїй красі, хоча гра реально крута, проте ви, власними очима побачите всі її проблеми. Хоча, брешу, не всі, бо я багато чого прибрав на рендері, щоб вам було приємно дивитися проходження та зануритись в атмосферу. Проте я б не поспішав купляти гру, принаймні в перші дні після релізу точно.
Менше з тим, 3 грудня вийшла обнова. І от творці оголосили про вихід першого патчу для ПК-версії The Callisto Protocol. Він усуває проблеми із зависаннями ігрового процесу через компіляцію шейдерів. І завдяки йому компіляція відбуватиметься в ігровому меню, а не під час гри. Я не знаю, чи помічали ви таке чи ні, але є така фішка. Мені одразу в такому випадку спадає на думку гра Horizon Zero Dawn, де реально в головному меню там праворуч знизу, здається, було написано, скільки там ще відсотків залишилось для того, щоб пройшла ця компіляція шейдерів. І вона займала реально декілька хвилин. Тож виходить, з такою аналогією є сенс запускати гру лише тоді, коли ви там в меню, не знаю, там побудете 2, 3, 5 хвилин. 5 це, мабуть, забагато, тим не менш. Перший патч важив приблизно 467 МБ і справді знімає низку технічних проблем гри. Однак ця сторона жахів ще далека від норми, і розробники продовжують працювати над оптимізацією свого проєкту. А як повідомляють аналітики, The Callisto Protocol непродуктивно використовує переваги процесорів та графічних процесорів, особливо в ефектах трасування променів. Зокрема, ядра процесора задіяні менш ніж на 60%, і це суттєво знижує продуктивність. І тут в мене ще питання: а де DLSS? Бо FSR, в принципі, я побачив. Я знаю відповідь на це запитання, бо коли ми бачимо завантаження гри, там у нас йде AMD. Тож, мабуть, все ж таки хтось дав бабулесик для того, щоб там було саме FSR 3, здається, 3 версія. Проте початок роботи покладено, і це відразу позначилося на рейтингу користувача у Steam. Бо якщо відразу після релізу гру рекомендували лише 30%, то тепер ця кількість зросла до 44%. Це я вам зараз скажу вже 5 грудня, коли я начитую текст, він вже збільшився. І це зміна, враховуйте, за добу. Хоча вже явно пройшло десь 2-3 тижні, відсилочка. І я думаю, в принципі, гру ви вже можете брати. Особливо, якщо ви її не стрімите, і особливо, якщо ви її не записуєте, тим паче з веб-камерою. Тобто просто пограти вже можна. І реально дуже-дуже вам сподобається. Бо якщо реально прибрати з очей ці, скажімо так, баги, недоробки оптимізації, то гра кайф. Це, друзі, 100% не історія, як у Cyberpunk 2077, який називали Кіберлаг, де його фіксив чи півроку, чи торік, чи навіть більше, я вже не пам'ятаю. Тут патч першого дня реально в перший же день, і все нормально. І, друзі, наразі дуже важлива інформація, я вас щиро прошу, додивіться до кінця. Наразі, друзі, я вам пропоную книгу про поточну війну, яку ми з вами зараз переживаємо і вже багато відрізок пережили. Все це під ясною назвою 24.02. Я думаю, ви розумієте, чому така дата. І вона особлива із 3 причин. Перше, вона не продається, вона обмінюється за донат для ЗСУ. Друге, кожен сам може обрати суму для книжки під час донату через сайт, для того, щоб її придбати і скинути гроші на ЗСУ. І третє, перший тираж цієї книжки, ви здивуєтесь, але він розійшовся за 11 днів, і хлопці отримали ЗСУ 100 тисяч гривень на благодійні фонди, звичайно. Зараз залишилось близько 400 книг для предзамовлення на другий тираж. Тож давайте підтримаємо цю ініціативу, а заодно отримаємо класну книжку в якості пам'ятки про події, які ми всі переживаємо зараз. Автор же книги це в нас Андрій Мирон, який всі посилання, звичайно, я залишив в описі під відосом. Подивіться, чекніть. Так от ми з автором вирішили зробити гарне діло і розіграти ці 2 прекрасні книжки. Яким все це чином будемо ми робити? Ми зберемо кошти і направимо їх до ЗСУ. Один з вас отримує цю книгу за найбільший донат на нашу армію. Це може бути 5 гривень, це може бути 5 тисяч доларів, я не знаю, будь-яка сума, яку ви задонатите. Я подивлюся весь перелік всіх донаторів за цей період і оберемо переможця. Тобто найбільша сума і визначить переможця. А вже другу книгу обере рандом. І, звичайно, в цьому випадку виходить, що чим більше донатів, тим вищий ваш шанс отримати цю книжку. І, звичайно, всі ці кошти ж у нас підуть на ЗСУ. Але давайте зробимо так. Мінімальний такий, скажімо так, порог входу буде 50 гривень. Тому що, щоб не було таких, знаєте, все ж таки знайдуться якісь люди-спекулянти, які будуть кидати там по 5, по 1 гривні 100 раз, і їх шанс виграти ще більше. Тому давайте мінімальний прохід у нас буде 50 гривень, окей? Позбираємо так десь 1-2 тижні, потім я подивлюся, скільки нас всього є. Зроблю, можливо, навіть прямою трансляцію. Давайте оберемо через рандом, чому би і ні, на якомусь каналі, там, Кепські стріми чи Human Bass Live, вирішимо, не проблема взагалі. Я зроблю, звичайно, звіт, всі переводи грошей, коштів на ті чи інші фонди. Тож, як прийняти участь? Переходьте по першому посиланню під відео, кидайте туди донат, пишіть побажання і автоматично ставайте учасником благодійної дії. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Я скрізь та на все відповім щодо цього дійства. Щиро вам вдячний, що ви витратили кілька хвилин свого часу та додивились до кінця. А тепер давайте переходити до інших новин.
Тим часом нещодавно розробники серії Amnesia із студії Frictional Games анонсували свою нову гру Amnesia The Bunker. Ну і звичайно, що новий проєкт, як і попередні ігри серії, буде представником жанру горорів на виживання, а головний герой по традиції має амнезію. Однак цього разу будуть і відмінності, які полягають у наявності відкритого ігрового світу і, увага, зброї. Оце так несподіванка. Тож так, нарешті ми не безпомічні. І ось як описують гру. Гравці озброюються револьвером і галасливим ліхтариком з динамо-машиною та досліджуватимуть бункер часів Першої світової війни від імені французького солдата, за яким полює потойбічна істота. Наразі ж точно дату релізу не оголошена, але ми знаємо, що гра у нас буде виходити, звичайно, і на консолях, і на ПК це на Steam, і на консолях це, здається, навіть старих поколінь. Так, тобто нинішніх PlayStation 5, старої PlayStation 4, ну, Xbox Series SX і Xbox One. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як Том Хендерсон отримав інсайт з Ubisoft про розробку її проєктів. Тож Assassin's Creed про Ірак, ну це в нас Міраж, планують випустити у серпні 23-го року. А ось про Японію, це в нас Project Red, ну, справи неясні. Тобто Assassin's Creed Red в японському сеттингу має проблеми з розробкою, і швидше за все вони пов'язані з відпливом співробітників з компанії. А от третя гра про середньовічне полювання на відьом, це в нас Hex, вийде не скоро, адже її тільки-но мають розпочати розробляти. Однак концепт дуже сподобався команді розробників та отримав хвалебні резюме. Щодо Assassin's Creed Mirage, то вона коштуватиме $50. І ви спитаєте, а чому так відносно дешево? Ну, тому що в нас же зараз вже стандарт $80, так? Не тільки в Ubisoft. Ну, за словами авторів, творців, вона трошки поменше, покоротша гра. Ну, якщо ми враховуємо традиційні Assassin's Creed, які в нас виходили до цього. В той же час видавець 505 Games оголосив, що під час The Game Awards 2022, повітряна тривога, до речі, друзі, так от він готується анонсувати нову гру і зробити це креативно. На своїй сторінці в Твіттері компанія представила відео з американським актором Майклом Медсеном, ну, який грав у «Скажених псах» та «Вбити Біла». Так от, він передає знайдений гаманець Джеффу Кіллі, організатору та ведучому The Game Awards 2022. Там же виявляється QR-код, при скануванні якого можна потрапити на сайт, який закликає відвідати Rocky City. На ньому представлено нічне місце з таймером, який відраховує час до старту TGA 2022. Але от що це буде за гра, поки що загадка. Тим часом компанія Ubisoft і розробник Bungie вирішили здивувати фанатів екшену Assassin's Creed Valhalla, а також ММО-шутеру Destiny 2, і оголосила про майбутній кросовер між цими двома іграми. Ну, як майбутній? Він вже відбувся 6 грудня. Тож під час цієї події у гравців Valhalla буде можливість придбати в магазині кілька тематичних наборів з обладунками, зброєю та скінами. Ну а щодо новинок у Destiny 2, то в магазині Eververse з'явиться корабель, горобець, тобто повітряний байк, привид, фінішер та набор орнаментів для броні, які виконані у стилі Assassin's Creed Valhalla. Менше з тим, крім кросовера, 6 грудня у Destiny 2 розпочався 19-й сезон зі змінами у PvP, оновленою системою PvP рангів та іншими новинками. Ну а тепер, друзі, дещо цікавеньке про Warhaven. Через кілька тижнів після завершення глобального бета-тесту середньовічного фентезійного PvP-екшену Warhaven, компанія Nexon поділилася цікавими даними, що показують переваги гравців. А саме у класах персонажа, картах, режимах та грі разом з іншими гравцями. Також розробники представили гравців, які скоїли найбільшу кількість вбивств, воскресень та інших важливих дій. І разом із цією інфографікою гейм-директор Warhaven, він же Єунсок Ї, заявив, що команда розробників продовжить займатися розвитком гри, намагаючись її зробити цікавішою на основі відгуків гравців. Ну а наразі ж Nexon не розповіла, коли вона збирається випустити гру як на ПК та на консолях, тож нам залишається лише чекати. Тож, можливо, наступного року перед релізом компанія знову запустить якийсь тест. А тим часом в мережі новий тренд. Там і соціальні мережі, і меседжери, і, коротше кажучи, вся мережа інтернет пестрить зараз, новою нейромережою під назвою Different Dimension Me, яка робить аніме з будь-яких фотографій. І дякувати за це варто Tencent, яка володіє месенджером QQ. Чи все ж таки не дякувати? Про це трошки згодом. Дана приблуда повністю китайською, та й адаптована швидше під смартфон, тож інтерфейс залишає бажати кращого. Проте в цілому все просто. Відкривайте сайт, прокручуйте вниз і клікайте на єдину кнопку під картинкою, потім ще раз завантажуйте потім знімок і чекайте кілька секунд. Проте в чому ж тут суть?
А суть, друзі, в тому, щоб ви її не завантажували і не використовували. Як мінімум, не використовували з власного смартфону і свої фотографії. І тут логічне питання: а чому? Тому що, друзі, там політика конфіденціальності така сама майже, приблизно, як у TikTok. Тобто всі ваші конфіденційні дані ви тупо будете зливати їм. Цікаво докладніше? Тоді подивіться про це у агностика на каналі Розетка. Він все гарно розживав. Тож, друзі, будьте пильними. Окей, ми з вами рухаємося далі і бачимо, як польська студія Gamesbox, яка відома за пригодницьким ужастиком Bad Dream Coma та симулятором Ships 2017, анонсувала свій новий проєкт під назвою Primitive. До речі, за видання майбутньої гри взялася компанія Ultimate Games. Так от, гра Primitive – це пригодницька виживалка, дії якої відбувається у кам'яному віці. Тож вам доведеться освоїтись у суворому світі, де на кожному кроці чекають пастки та несподіванки. При цьому самі ж розробники кажуть, що задум Primitive близький до ігор на зразок Far Cry Primal, де вони наголошують на демонстрацію реального первісного світу багатотисячолітньої давності, де все зводилось до грубої сили та боротьби за панування та виживання. Поки що проект знаходиться на ранній стадії розробки і поки що йдеться тільки про реліз ПК-версії. Хоча про термін того ж релізу нічого поки що не відомо, але вже є сторінка гри у Steam. Враховуючи і зараз війну та блекаути, у нас все одно як є, так і додаються люди, які підтримують проект Human Vast Games. Тож ми командою виказуємо щиро дякую нашим спонсорам на YouTube, нашим патронам та нашим донаторам на Donatello. Дякую вам щиро, що ви підтримуєте наш проект фінансово, адже саме це єдиний момент, котрий задає змогу жити проєкту. Якщо хтось з вас теж хоче долучитись до розвитку україномовного контенту, то всі активні послання, як завжди, в описі під відео. Підписуйтесь на місячну підписку на Patreon або спонсорство YouTube, або разові донати на Donatello, як забажаєте. Як вам комфортно. Навіть $1 на місяць більш ніж достатньо, просто нас повинно бути трошечки побільше. Таким чином, повірте, ви потужно допомагаєте. Дякую. Добре. Чи є у нас фанати трансформерів або подібного жанру? Бо для вас є цікавеньке. Нещодавно ж в мережі з'явилася інформація про те, що студія Certain Affinity робить гру про трансформерів. І, ймовірно, вона отримала назву Transformers Rise і повинна стати шутером від першої особи. Але тепер чутки змінилися, як повідомляє нам Том Хендерсон. Наш з вами один із улюблених інсайдерів. У проєкті Certain Affinity виникла низка труднощів, і за даними джерел його довелося передати студії Splash Damage, яка займалася PC-портами з ігор серії Halo, яка ще й створювала мультиплеєрний контент для Gears 5, Gears of War 4 та Batman Arkham City. Вибачте, Arkham Origins. Тож сама гра також зазнала низки змін і отримала робочу назву Fortress. Тепер замість одиночного шутера нас очікує безкоштовна онлайнова гра від третьої особи. Створюють її, до речі, на руші Unreal Engine 4, причому самі розробники орієнтувалися на Destiny та подібні до неї ігри. Тож, спираючись на витоки, на нас чекає зустріч із добре знайомими героями, у тому числі Бамблбі, Оптімусом Праймом та Мегатроном. Звичайно ж, трансформи вони будуть поділені на різні категорії. Щось на зразок танків, бійців та класу підтримки. А щодо сюжету, то трансформери боротимуться з новим ворогом – це Легіон. Тобто так, це абсолютно нові супротивники, які складаються з органічної та неорганічної матерії. А сама ж небезпека Легіону в тому, що він може перетворювати трансформерів на більші та зліші версії самих себе. А гру ж варто очікувати колись там, у 23-му році. А тепер, друзі, помолимось, адже до нас прибув Ісус, і це не богохульство. Нещодавно видавництво Playway та студія Simula M випустили у Steam безкоштовний пролог майбутнього пригодницького бойовика I Am Jesus Christ. І його зустріли цілком доброзичливо, адже гравці залишають переважно позитивні відгуки і 79% рекомендує демоверсію для ознайомлення. Відгуки там навіть краще, ніж у Калісто. Непогано так, да? Тож у безкоштовному пролозі на нас чекає близько години ігрового процесу та можливість пережити деякі важливі моменти з історії Ісуса Христа. Ми завітаємо в історичні місця, дізнаємося про низку фактів і також відомих цитат, а також здійснимо деякі канонічні чудеса. Для новачків вже, звичайно, там буде сюжетний режим, де не буде нічого такого важкого, просто сюжетка. А для більш досвідчених людей, звичайно, буде геймплейна взаємодія, якщо так можна сказати.
Гравці відзначають, що поки що у грі не все ідеально з оптимізацією, та й місця на диску вона займає забагато для демоверсії. Також багато хто зіткнувся з багами, проте робота над проєктом триває, і повна версія I Am Jesus Christ поки не має навіть приблизних термінів релізу. І найбільше радує багатьох гравців саме можливість пожартувати про режим Бога, а також DLC та сюжетні спойлери. Проте от я особисто пограв в демоверсію трошки, і це виявилось, як на мене, залагане лайно, навіть на мінімальній графіці. Тож максимально не рекомендую. Ну, якщо не оптимізували. Тим часом YouTube канал Ellie Handle B Wave випустив комедний ролик, в якому Ейс Вентура у виконанні актора Джима Керрі потрапляє у світ Відьмак 3 Дикий Гін. Дивно, але Вентура справді вписався новий для нього всесвіт. Він встиг потренуватися в Каєр Морхені, відсвяткувати свою перемогу в Гвінт, зачарувати Тріс, зустрітися з Емгіром і навіть взяти участь у пошуках Цирії. І, до речі, Відьмак 3 це не єдиний ігровий всесвіт, який відвідав Вентура. До неї він встиг побувати у Cyberpunk 2077. Крім того, я вам також пропоную поглянути на пригоди молодого Клінта Іствуда в Red Dead Redemption 2 та пригоди лейтенанта поліції Френка Дребіна, героя Леслі Нільсона з класичної комедії серії «Голий пістолет». І все це у Detroit Become Human. Ну і останнє на сьогодні, давайте розглянемо Black 4 Blood. Тож, на початку листопада творці гри анонсували третє доповнення під назвою Річка Крові із власною сюжетною кампанією та 2 новими персонажами. А тепер повідомили, що гравцям також буде доступно 5 нових карток. Поки що жодних подробиць про них розробники не оголосили, проте у першому тизері показаний зовнішній вигляд нових локацій. І серед них це покинутий курорт, студія новин, тропічна оранжерея, парк із динозаврами та аеропорт. Нові ж картки відкриються після виходу розширення Rivers of Blood, а доступне воно вже для гри з 6 грудня на ПК, на всіх консолях, і одночасно до гри буде випущено ще й безкоштовне оновлення, яке відкриє новий кооперативний PvE режим. Також, друзі, доєднуйтесь до нашого Discord серверу HumanVast, там багато чого цікавого. Також дивіться наші інші відоси на різних проєктах, всі активні посилання в описі під відео. Ну і дякую, що ви з нами. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.